В Одеській юракадемії пройшла зустріч студентів, народних депутатів і представників програми USAID «Рада». Даний захід провели у формі дискусії. Нардепи обговорювали актуальні проблеми, пов'язані з виборами президента і майбутніми парламентськими, а також відповідали на запитання студентів. Зазначимо, що університет співпрацює з агентством США з міжнародного розвитку USAID вже понад 10 років. Взагалі студенти факультету психології, політології і соціології, благодаря усиллям президента академії Сергія Васильовича Ківалова, мають прекрасну можливість і кожен рік посещають Верховну Раду України. А от сьогодні програма «Рада» приїхала в гості в Національний університет Одеської юридичної академії. Це вперше не тільки в нашому університеті, це вперше в Одесі. Це цілий комплекс мероприятий буде, посвящений іменно обсужденню тих проблем, які сьогодні существують в взаємодійстві парламента і общества, депутата і його избирателей. Ну і, звісно, не можна обійти вниманням експертів. Проведення парламентської дискусії іменно в Національному університеті Одеської юридичної академії – це дуже символічно і знаково. Чому? Тому що ми в підготовці наших студентів використовуємо теоретичні знання, теоретичний матеріал, це лекції, семінарські заняття. Но дуже важливо для нас, обов'язково, щоб в програмі підготовки політологів, соціологів, психологів і юристів була ще так називаємо практична составляюча. Крім парламентських дискусій, протягом тижня будуть проведені майстер-класи та тренінги для депутатів, студентів і школярів. Основна мета заходів – підвищення обізнаності українців щодо структури парламенту і принципів демократії. Ми дуже важливо ставимо великий акцент на освітній діяльності. І от голова Верховної Ради Парубій започаткував парламентський освітній центр. В Одесу ми просто привезли деякі напрацювання для того, щоб показати і дітям, і вчителям, що парламент дбає про те, щоб діти краще розуміли функцію, смисл демократії. У ході дискусії студенти юракадемії змогли на практиці застосувати свої знання та отримати відповіді щодо повсякденної праці чиновників. Я думаю, що як платформа для майбутнього розвитку, вона буде розвиватися доволі-таки добре. І молодь, по крайній мірі, те, що я сьогодні говорив, незріла частина українського суспільства, стане зрілою, по крайній мірі, і буде нормально і звішено відноситися як до своєму вибору, тим більше раціональному вибору в період виборчих кампаній. Даний захід, проведений у стінах Одеської юракадемії, вкотре підтвердив той факт, що університет є не лише флагманом у сфері розвитку юриспруденції, а й визнаним центром політичної та соціологічної науки.